Степулик, шукаємо костюм виключно зі знижкою. Це давай хоча б парковку спочатку знайдемо. А мать Толя! Ну, слухай, смокінг в стілі Дона Карліони. Ти що, крестний отець? У мене весільний тост в тему. Все, беремо, скільки б не стоїть, не обсуждається. От чого ти такий нервний? А, понятно. Ти чортова бляшанка, все! Завтра точно на СТО відтарабаню. Я вже це чула разів 100. Йому зараз дорогу перекрию. Хрена ти тепер звідси виїдеш. Не бавкай! Я тепер уяву, що буде, коли вони дізнаються, що вони вагітні. Тільки це і змушує їх спілкуватися. Якщо це можна назвати спілкуванням. Ну да, якщо тицять, то воно швидше приїде. Тебе забув спитати. Зараз спробую розрядити обстановку. Давай. А ми тут, до речі, думаємо, як з Ромою назвати дитину. Може, у вас є якісь варіанти? Так, якщо мальчик... Якщо мальчик, то Максим, як пулемет. О, до речі, Максим – нормальне ім'я. Так, Ром? Так, прям пушка. Ти пушка. Пулемет! Мені подобається, наприклад, Вітя. Вітя, ну, побідитель. До речі, добре звучить. Віктор Романович, як ім'я главлікаря. Давайте не Віктор, Вітя. У мене погані асоціації. Віктором даже пістолет не називали. А ви вже зайві. Нічого. Ми не горді. Ми пішки підемо. Да, воно і спортивні, щоб буде, синок? Це ж треба було додуматися. Він би ще запропонував дитину Степаном назвати. Не дай Бог. Стьопа. А взагалі, да, доця, у тебе со вкусом лучше, чим у Роми. Ну, так. Ти взагалі не дозволю, щоб в нашій сім'ї якісь невдахи приймали рішення. Ну, ти повинна стояти на своєму, сина звати Максим і точка. Підійди до свого Рому, візьми його за барик. Прижми до стіни, скажи так, мого сина будуть звати Максим. Я так рішила. Все, пішов вон. Отак. І чого це Максим краще? Бо Юлічка ж так рішила, вона в сім'ї головна. Рома, не дай Боже стати каблуком, це ж принизливо для чоловіка. Стьопа, скажи. Да, я абсолютно согласен з мамою, а от себе хочу додати... Та до чого не треба от себе додавати? Мовчий. Синок, сімейне життя починається ще до весілля. Стій на своєму, чуєш, бо потім все життя будеш виконувати накази якоїсь шмаркачки. Це да, це да. Це твоя дитина, і ти маєш вирішувати, як будуть звати Вітюшу. Угу. Задовбала вже. Рома, стій на своєму. Це твоя дитина, ти мусиш. Те ж саме. Притисни до стіни, Максим і крапка. Як же мені хочеться, щоб вони просто нормально спілкувалися. Угу. А це неможливо. Давай. Через одну людину. І її звати Толя. Твій батько ще той егоїст і впертіший за Віслюка. Ну, те ж саме можна про твою маму сказати. А що не так? Та вона просто Гітлер в спідниці. Ну, вона має зрозуміти, що ти мій, і ім'я дитині, якої поки ще немає, але яка обов'язково буде, не їй давати. Ну, тоді твій батько має зрозуміти, що ти моя, і саме я, як глава сім'ї, буду вирішувати, як називати нашу дитину. Наприклад, Віктор, а? Як тобі? А чого це ти голова сім'ї? А тому що я чоловік. А у 21 столітті оце не аргумент. Ім'я нашої дитини буде... Дай вгадаю. Максим? А? Як пулемет? Чому ви взагалі вирішили, що воно краще за Віктора? Тому що... По-перше, тому що так назвали пулемет. А по-друге, тому що я так вирішила. Це зрозуміло? По-перше, більше ніколи не підвищуй на мене голос. А по-друге, нашу дитину будуть звати Віктор, і це не обговорюється. Розрядили обстановочку.
Ромка у нас вообще молодец, да? Чітко Юлю так на місце поставив. Звісно, завтра помиряться і знову продовжать на ньому їздити. У нього є з кого приклад брати. Кажуть, який батько, такий син. Точно! Краще пізно, ніж ніколи. Фу. Треба показати Ромці інший приклад. Так все, Степулік, і з цього моменту главний в нашій сім'ї ти. Зрозумів? Ірочка, може не надо? Та зрозумів, я тебе питаю. Зрозумів. Не бахкай! Хоча ти до цього все там правильно сказала. Показала цьому очкарику, де раки зимують. От моя порода. Ой, Степулік, я за тобою, як за каменною стіною. Обережніше! Розмахалась тут граблями. І пристібнися! Чуй, попугай по 100 раз повторять. І з цього моменту я не Степочка, не Степашка і навіть не Стімпомпончик. Я Степан! Мене так батьки назвали! Май повагу, жінка! Ну, ми тут з папою німножко в шпіонів поіграли, случайно підслухали. Молодець, молодець, Тоця. Стій на своєму, показуй свій характер. І тоді Рома почне тебе уважати. І не буде перебивати, як ніхто. Я тебе не перебивав ніколи. Так, пожалуйста. Ну, показала я характер. І що далі? А ти, синок, умнічка, не давай бабам спуску. А то один раз прошамкаєш і все. Хана на всю жизнь. Пап, з тобою все добре? Та лучше всіх. Ніколи все так добре взагалі не чувствую. Чуєш, на 25 років молодшим став. Чуєш, синок? А не поїхати нам з тобою на рибалочку, а? А що, мама нам полянку організує? Юшечки, а? За бабахою. По чарочки хряпнемо, а, синок? Ну, якщо мама не проти. Та чого я буду проти? Раз чоловік вирішив, значить поїдемо. Рома дзвонить. Не відповідай йому, ігнорує очкаріка. Хай помучується, хай відчуває себе винуватим. А ми цим часом на одну полянку в лісочок з'їздимо. О, хороша ідея, да, хороша я ідея. Я таку полянку знаю, ніхто про неї ні сном, ні духом. Толя, а? Откуда? Откуда ти про полянку знаєш? Збирав гриби. Це всі яйця поб'ються, я тобі Мам. Кажу, з такою їздою голова одорветься скоро. Да, тормоза гуляють. Чого тормоза гуляють? О! І ці тормоза тут гуляють. Пам'ятає галявинку? Що? А? Нічого, я говорю, пам'ятаю цю галявинку. Поїхали назад. Ні. Ти що, людина зі смокінгом, як у Дона Карліона, назад ніколи не здає. Так, так, так. Що? Так, так, так. Ха? 1-0. Саєчка за іспух. Опа. Вірунчик, 1-0. І молодець. Якось воно так все різко пройшло, не знаю тепер, як відгавкатися. Що-небудь ляпає. Сімейне, навірне. У деспота і стерви хороші слухи пам'ять. Я все чула, Юлічка. 2-0! 2-0! Юлічка, в суху, просто в суху. Та це я просив. Знаєш, продовжуйте. Да-да, між прочим, у егоїста і Болдора теж хороший слух. Ми все чули. Так, стоп. Чотвір, вибачте за те, що сказала правду. Не звиняйся. Що? Дядь Толь, ви теж вибачте мене, будь ласка, за те, що все, що я хотів сказати вам в обличчя, ви випадково підслухали в примірочні. Фу! Так, ви взагалі пам'ятаєте, через що все розпочалось? Через Віктора і Максима. Може, у нас буде не одна дитина, а двійня? Так, одного назвемо Максима, іншого – Віктор. А? Давайте не спішити і не будемо сваритись через дрібниці. Да, оце поворот, да? Мужик! Красавчик, синок.
Подождіть. А з чого ви вирішили, що буде хлопчик? Да. А може буде дівчинка? Да. Бабусі, помічниці. Так, а давайте не будемо наступати на одні ті самі граблі, а? Давай. Ми з Юлею якось самі вирішимо, яке буде ім'я у дівчинки. Ні, пожалуйста. Світлана? Ти хочеш, щоб вона на касі в супермаркеті стояла? Наче твоя Афродіта краще. Це ім'я для пікінеса, а не для дитини. Клас. З ім'ям для пікінеса ми визначились. Нашого пікінеса буде звати Афродіта. І ти це визнав. Треба буде твоєму Ромі ПЦР-тест зробити, а то, по-моєму, він взагалі нюх потеряв. Та піпець, він так ніколи не поводився. Доця, Ромі, спуску не давай, стой на своєму. Не совершай моїх ошибок. Вони до свадьби, знаєш, всі лучше, чим на самом ділі. Господи, далі буде ще хуже. Афродіта? Всратися можна як оригінально. Степа, ти чув? Це вообще. Ну, у дівчинки ж, ну, смаку ж ноль, понімаєш? Mm-hmm. Я її не впізнаю. Ну, її наче підмінили. А я тобі казала. Ягода вона висрана, понімаєш? Ще той фруктик. Мале гімно, а на дорослих вже роти розкриває. Mm-hmm. А, хоча що тут я удивляюся. Ти подивися на її батьків. Да, да. Степа? Мама права. О. Треба тримати цих баб в кулаці. Лишній раз рот розкрила, всю. 2 місяці стираєш носки вручну. А що, тобі подобалося? Розвод і дівча фамілія. Рома, сходи, подруга. А я проти. Послухай, моє батьківське слово. Якщо Юлька все-таки прийде, а вона, повір мені, прийде. Будь мужиком, як батько. Не ведись на провокації і маніпуляції, а то поживеш отак от з відьмою. Скільки років? Поймеш, що бабам довіряти не можна. Ага. Вірочка, у нас є щось в аптечці, а? Подорожника приложи. Розмахався тут руками. Іди краще. Полови рибу, може, яку жабу поймаєш. Давай, щоб я тебе не бачила. Помощник. Ти повинна стояти на Афродіті, поняла? Іначе буде все время тобою маніпулювати. Пропускати в ход жінську зброю. Рожевий пістолет? Мам, яку жіночу зброю? Надо заставити котика мявкати. Мам, якого котика? Ми про Рому говоримо. Що ти ото як батько? Треба заставити Рому умирати від жажди, а потім дати йому напитися, і все. Блін, мам, ти... Я тебе зараз блінкую. Та ти можеш нормально пояснити, що мені робити? Намікни Ромі на це. А, фу, мам, я не буду з тобою це обговорювати. Мені сьогодні достатньо стресу. Да, як ти не поймеш, що це самий дійсний спосіб одержати над мужчиною перевагу у будь-якій ситуації, поняла? Покажи йому, хто зверху. Я, наприклад, завжди зверху. Ну, в смысле сімейних отношений. А ти що подумала? Надо действовать, іди. Быстро, быстро. Та що там? Ну що, клює? Чи в кишені ує? А ну, глянемо. Ну да, ну да. Який рибак, такий улов. В смысле, всраний. А я от вирішив дичини постріляти. Будемо готувати жаркоє. А ми юшечку. Хренушечку. І що, і жаборопухи? Чанча, нормальний рибак – це той, хто перед рибалкою заїжджає на рибний ринок. Побачимо, як ти тепер будеш сміятися. Опа. Это пакет. О, Господи! Я думав, це кабан!
Який каба! Доброго дня вам! Що це ви вирішили? Пополювати трошки чи як? Так тут же ж нема ніякої живності, тільки два горобці і я. Неправда, тільки ви. От бісова ковійка, ні, ну це справа честі, я не можу повернутися без здобич. Так слухайте, оце підете трошки лісом, і там недалеченько є птахоферма, можна домовитися. А, це вже новина. Ага. Жаркоє врятовано. А, до речі, продаєте? Ну... Домба вам ось. Прошу пана. Дякую. Привіт. Привіт. А що ти тут робиш? Я? Дрова збираю. А ти? В бадмінтон граю. Ром. Ну, чого ми сваримося через дрібниці? Ну, що відбувається? Ну, якщо чесно, я тільки за помиритись. Батьки не крутили, а ми слово за слово і... Ром, а ти коли-небудь займався коханням у лісі? Ну, якщо фотошколи в гуртожитку рахуються, то так. А що? Ну, просто ми можемо з тобою... Я в нормі. Хочеш мене? Тоді будь слухняним хлопчиком і погодься на Афродіту. Ти мною маніпулюєш. А хіба тобі це не подобається? Просто скажи так, і ти отримаєш солоденьке. Ой, я застрягла. Допоможи мені, будь ласка. Так, ти що, боїшся мене торкатися? Ну ти забув, як дівчину роздягати, чи що? Так давненько це було. І, мабуть, це ще не скоро повториться. Привіт, рибак! Що? У хуй з камиша вариш, а? Було б смішно, якби не наплювати. Це що, ти впіймав? Ні, купив. Настоящий рибак завжди знає, як поймати карпа, бо він думає, як карп. О, то ж бо й воно. Ага. Я теж не з пустими руками. На. Ого, чуєш, а вони щось на поганки схожі. Та ти. Хочеш сказати, що я сам на поганку схожий? Бачиш, я всі твої хода наїзусь знаю. Підожди, а де цю корзину взяв? Сплів, та тут лози як гною. А? Це ще не все. О. Ого! А де стивлюся гіндика піймав? А це не простий гіндик, це лісний гіндик. А чого він голий? Гоп. Та так шандарахнув з рушниці, що все пір'я зразу повлітав. Так що ти пристав? Гіндик як гіндик, де Жирков в самий раз. Все, пока. Нерви лічи! Псих! Нічого-нічого. Я зараз туди шараків накидаю. О, доця! Ну що, як там ето? Не питай. Мені треба побути наодинці. Толя, а індюк откуда? Оттуда. А чого це він же общіпаний без голови? Ну що, блядь, сьогодні зговорилися, чи що? Слава, тобі нельзя сказати. Беріть собі тут все криші. Ах, ти ж. Іронька, а ну попробуй, зварилась картопелька? Господи, убери, воно гаряче, Стьопа. Акуратно. Попробуй сам. Господи, синок, а що случилося? Що случилось, сина? Юля случилось. Я вже більше не можу сваритись. Може погодитись на ім'я дівчинки або хлопчика. Ну, це не важливо. Так, ні в якому разі. Да. Юля має почувствувати, що ти настоящий мужчина. Як я? От, слухай батька. Тому що ти все життя потім будеш у неї під спідницею там бідкатися. Да. Треба дожимати, синок. Дожимати.
Вірунечка! Стьопа, чо ти ореш? Ой, Юшечка, просто бомбезна! Яке жаркое! Знаєш, Віруня, якби тут був сам Наполеон, він би сказав «Impossible! Не па дам мон вокабуляр!» Якби Наполеон попробував моє жаркое, він би сказав, що моє жаркое лучше, чем твоя уха, понял? Сподіваюсь, ти прийшов просити вибачення. Пристебнися. Якщо чесно, уха непогана. А жаркое просто дуже хороше ще. Рибочки прямо в тему. А це точно непоганце, а? Слухай, ну якщо ти в рибах не шариш, як свиня в апельсинах, то других не звинувачуй. Я в рибах спец. Це не по... Гівноти, не роздавлене, я так і думав. Ну і куди ми їдемо? Важливо, не куди ми їдемо. А хто за кермом? А за кермом я. За кермом ти, на пасажирському я. Будемо зараз очевидними фактами кидатись? Ти не зрозуміла. Я за кермом нашої сім'ї. І я приймаю серйозні рішення. Коротше, нашу дочку будуть звати Свєта. А раз так, тоді весілля не буде. Ой, ти думаєш, мене це злякає? Рома, дерево! Так все, окей, хай буде Свєта! Зупинись! Та я намагаюся. Батько казав, що останнім часом були проблеми з машиною. А раніше не можна було сказати? Ром, так, треба діяти разом. Давай, ти за кермо, я до педалей. Так. Майже. Зараз. Ні. Шалена дівчина. Хлопці, а що проїсходить? Доме все добре. Недобре. Боже, це ж погонки. Обісратися можна, ці придурки на тих грибів наїлися. Вляпало. Наче нормально їде. Може, і не треба на СТО вести? Батьків наших треба на СТО вести. Хотіли їх помирити, а в результаті вони нас посварили. Чого ти смієшся? Знаєш, за що ми посварились? Через ім'я дитини, якою ми не вагітні. Насправді, мені ім'я Максим дуже подобається. О, а мене Максим так і звав. Блін, я забув, що ми вас підвозимо. Та я краще тут вийду. О. Боже, який позор, Фіра. Мовчи. Приїхали. Ой, а ви вже помирилися? Так, ми вирішили прислухатись один до одного. Угу. А не до когось іншого. А у вас як справи? У нас все хорошо. Та, у нас чудові справи. Так чудово нам ніколи не було. А що це з ними? Ось вони сидять спокійно, та, п'ють чай на травах. Спокійно. Ну, добре, що все добре.
Боже, извращенець. Я його вдома уб'ю. Я його кончу. Валя, супчик бомбалейло. Де грибочки брала? То не мама. Це я. Ми з Ромою вчора одного грибника підвозили. Він нам за копійки продав. Я за регідроном. Юля, швидко в туалет, треба побекати.